цими днями Великодні свята відзначають вірники східного обряду, православні та греко-католики. Карантин змінив життя церкви, богослужіння онлайн, приватні та домашні молитви та освячення пасок і великодніх страв вдома. Можливо, цей Великдень мав би бути не таким, але ж не забуваємо про те, кого ми згадуємо в ці дні і хто є справжньою Пасхою. Про це йдеться у великодніх зверненнях ієрархів церков. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні вперше за час незалежності України ми святкуємо Воскресіння Господнє у період карантину. Хтось з нас задає собі запитання, чи правильно це, чи добре це. І сьогодні церква, як любляча мати, закликає всіх вас. Дослухайтесь до церкви, яка сьогодні говорить обмежити перебування в храмах Божих під час Божественної літургії заради вашого життя і здоров'я. Сьогодні і держава звертається до всіх вас, аби ви ці дні перебули вдома. Адже цей час, дорогі браті і сестри, є благодатним. Тому що ми завжди ходили до Христа в гості, радіючи від Його воскресіння, у храмах Божих перебували разом з усім людом. А тепер, немов би тайна тієї ночі, яка відбулася в Єрусалимі, коли при закритих дверях, де збиралися апостоли в горниці, до них з'явився сам Христос і сказав: «Мир вам». Отже, цього року, дорогі браті і сестри, сам Господь завітає духовно до нас, до наших осель, для того, аби принести в ці оселі мир, здоров'я, радість та спокій. Позаду залишилася свята Чотиридесятниця, яка цей рік була дуже непроста для кожної віруючої людини. Адже всесвітня пандемія коронавіруса COVID-19, яка принесла багато лиха, багато зла для людей, вона і вплинула, звичайно, на кожну душу, яка прославляє ім'я Христове. Цей піст був складний, і ми з вами, приймаючи таїнствах участь, таїнствах сповіді, Євхаристії, каялися перед самотнім Богом за всі наші сурішення. Ми молилися усердно Богу не завжди в храмах, тому що вимоги, які були ми поставлені, саме диктували нам такі умови, щоб ми залишалися вдома і там прославляли ім'я Христове. Христос Спаситель зійшов на землю для того, щоб спасти всіх людей, для того, щоб кожна людина могла доторкнутися до того багатства, яке Господь дарував людині – це вічне спасіння. Піст Великий – це момент, коли ми перебували в покаянні, а зараз свідчимо один перед одним саме головний догмат нашої церкви, що Христос воскрес із мертвих. Сьогоднішній день перед нами постав багато викликів. Після особливо цього поста, здається мені, що кожна людина осмислить по-новому своє життя. Це не тільки сторінка нового життя для душі кожної людини віруючої, але це сторінка, яка буде перегорнута, надіємося на милосердя Божого, і не буде більше панувати це лихо серед наших людей, серед нашого народу, серед нашої держави або серед всього світу. Нехай Господь благословляє кожного з вас, всі наші родини, рідних і близьких, благословляє наших українських воїнів на сході України. Нехай мир, здоров'я, яке зараз так бажано і так жадно для кожної людини, нехай панує серед всіх нас. А пасхальна тихенька радость, яку неможливо засмутити нічим, нехай залишається в нашому серці назавжди. Пасха – це свято, яке доторкається кожного християнина, тому що в центрі стоїть Ісус Христос, який за нас страждав, помер на хресті, але воскрес з мертвих. І коли ми в цих складних обставинах пандемії коронавірусу, карантину, яке нас всіх доторкнулося, маємо святкувати, може, хтось сумом каже, це не така Пасха, як було в минулому році чи раніше. Ну, в минулому році мали ми тут в Ужгороді дощ, дуже ліло, коли святили ми Пасху. І люди стояли під тим дощом. 30 років тому лише почалося виходити з-під пілля, а 35 років тому вірники греко-католицької церкви лише мріяли про те, щоб могли
святкувати Пасху біля своїх церков, а в церквах. Зараз маємо нагоду святкувати Пасху в церкві нашої домівки. Зараз може наповнюватися те, що учить нас церква, що кожна сім'я є церквою в малому, що кожна сім'я має бути тою домашньою церквою. І це є прекрасно. Дорогі брати і сестри, не даймо взяти собі через роптання це прекрасне свято. Це свято можемо святкувати в наших сім'ях, так, слідкуючи богослужіння, але і молитися разом, прочитати Боже Слово, прочитати про воскресіння Ісуса Христа і поділитися з тим, що воно нам каже. Коли я побачив в моєму житті перемогу Ісуса Христа над моїми гріхами, над моїм егоїзмом, коли я побачив, що любов Ісуса Христа перемогла. І це є велика можливість, щоб ми дозволили Господеві відновити нашу домашню церкву. Молімося, прийди, Господи, на цю Пасху до наших церков, до наших домівок, до наших домашніх церков. Допоможи нам, щоб ми не зупинилися лише при тому святковому столі, споживаючи Твої дари, чи і ту ковбасу, чи Пасху освячену, чи поблагословену і через онлайн. Але щоб ми зустрілися з Тобою, який є наша Пасха. Ісус Христос, Ти, Господи, який си воскрес із мертвих, Ти є наша Пасха. Бажаю всім зустрічі з нашою Пасхою, Ісусом Христом Воскреслим.